Чотирикратне ДТП, чотири автівки постраждало у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася в обідню перерву 27 жовтня по вулиці Смілянській. Усе внаслідок того, що водій автомобілю «Шевроле» не дотримався дистанції і здійснив зіткнення із машиною, що стояла попереду. Через такий невдалий маневр було пошкоджено ще одну машину та мікроавтобус. Найбільше постраждав сам винуватець трагедії – власник «Шевроле». Працівники Державтоінспекції нагадують необережним водіям про те, що недотримання дистанції – це одна з найголовніших причин скоєння ДТП і закликають інших бути обережними.